Досить часто ми говоримо за деякий план заходів щодо розв'язання проблеми українців-русинів. І я досить часто за це говорив, але так якось побіжно, як кажуть українці. Але думаю собі, що це неправильна позиція. Бо за 20 останніх років виросла ціла нова генерація русинів, котрі ані не розуміють, за що ми говоримо, коли ми говоримо план заходів. Фактично, план заходів щодо розв'язання проблем українців-русинів, це треба розуміти, що то є план, в котрому чітко прописано, як асимілувати русинів на їх землі в Закарпатській області. Дехто би, може, сказав, що всякого не є. Досить часто, коли я говорив з українськими журналістами, новинарями, на телестудіях, і коли я говорив, попозерайте, уже 25 років в Україні діє план асиміляції русинів, вони мені говорили, українські інтелектуали, українські демократи, свободолюбці, що всякого в Україні бити не годно, не може бути. Україна би собі такої не дозволила. Але як не дозволила? Коли перед нами лежить документ, в якому чітко написано. Вернемося до того 1996 року, коли Кабінет міністрів України обернувся до українських експертів з етнополітики, аби вони розробили деякий план, як вони сказали, щодо русинів-українців. Але якщо вчитатися у текст, треба розуміти план, як нам чим скорі асимілувати карпатських русинів. За деякий час, 7 октября 1996 року, план уж був готовий і відправлений на ім'я віце-прем'єр-міністра України Івана Федоровича Кураса. Не просто якась сошка. Віце-прем'єр-міністр України Іван Федорович Курас. Шановний Іване Федоровичу, на виконання доручень Кабінету міністрів України від 5 вересня 1996 року номер доручення 17626/34 та від 25 вересня 1996 року номер доручення 17626/34 надсилаємо доопрацьований відповідно до зауважень і пропозицій міністерств та відомств України план заходів щодо розв'язання проблем українців-русинів. З повагою, перший заступник голови Володимир Трощинський. Як бачимо, як видиме, держава серйозно взялася уже в 1996 році за карпатських русинів. Від року 1991 до року 1996 русини весь час апелювали до української влади. Ми мали в 1991 році плебісцит. Будьте добрі, реалізуйте право русинів, котре вони виказали у 1991 році під час плебісцита. Але держава дочекалася 96-го року, коли поміняла одну із перших статей, статтю номер 2, де написали, що держава Україна є унітарна держава, а поза цього, аби русини це не просилися, і придумала план асиміляції карпатських русинів. Дехто може подумати, що то такий простенький план, де накидані пар цифр, пар пунктів, пар шориків, що робити. Направду, позирайте, кілька міністерств було втягнуто і до теперішнього часу втягнуто в
реалізацію плана асиміляції карпатських русинів. Читаю українською мовою. Міністерство закордонних справ України, Міністерство юстиції України, Національна академія наук України, Міністерство культури і мистецтв України, так воно тоді називалося, Міністерство освіти України, Закарпатська державна адміністрація, Національна академія наук України ще раз, Міністерство освіти України, Державний комітет України у справах національностей і міграції, і т.д., і т.п., аж доходимо до Міністерства інформації України, Товариство Україна, доходимо теж до Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Далі поручається міністру інформації України, а теж Державному комітету телебачення і радіомовлення України сповняти деякі функції. Аж на конець мають бути задіяні у плані асиміляції Міністерство внутрішніх справ України і Генеральна прокуратура України. Як видимо, фактично держава через 16 своїх міністерств, вона пробує з 1996 року реалізувати план заходів щодо асиміляції карпатських русинів. Давайте попозираємо самий текст того документа. Він не такий вже й великий, я би сказав, лише 10 пунктів, але кожен пункт конкретний, що має робити то це інше Міністерство України, об чим скорі асимілувати карпатських русинів, чим скорі забрати у них русинський язик, чим скорі вигумувати із самоосмислення місних людей свою русинську національну ідентичність. Той би я сказав задальшою. Українська держава заказує хоч яку автономію у своїй державі. На будь-якій, цитую, основі – культурній, етнічній, адміністративно-територіальній тощо. У рамках реалізації того плану із асиміляції русинів, поверх я вже повів 15 міністерств, державних комітетів України, а теж Національна академія наук, Міністерство внутрішніх діл, Генеральна прокуратура, а головне Закарпатська обласна державна адміністрація, дістали від Кабінета міністрів України генеральну повномочність на то не лим же здержувати, заказати хоч які процеси самоідентифіковання населення. Русини ми, а ведь українці, або заказати проведення русинських референдумів, оби місне населення в таким референдумі не здобило, цитуємо, законні підстави для визнання русинів окремою національністю. Не лим же не визнавати русинську національність, фактично каже цей документ, але хіба й визнавати її як складову частину української нації, не лим же не визнавати лінгвістичні, культурно-етнографічно-фольклорні історичні черти русинського народу, хіба й визнавати то ті аспекти історії русинського етносу, цитуємо, як складової частини історії українського етносу. Не лим же не ширити правдиву тисячолітню історію карпато-русинського народу, території котрого поверх 700 років політично були частю Угорського корольства, а далі в 19 столітті Австро-Угорської держави, Чехословацької держави. Але чим веце матеріалів давати на руби про наш край,
лем акцентуючи увагу на тому, що цей, як пише документ, цей регіон є споконвічною українською землею. Не лем же доказувати місному русинському населенню, що самоназва русин є застарілою формою етнічної самоідентифікації українців, але контролювати, аби у проєкті списка національностей і язиків України, а далі і у словнику національностей і язиків України русини були ідентифіковані лем гі етнографічна група українського народу. А русинський язик так, лем як діалект українського язика. План заходів щодо розв'язання проблем українців-русинів, котрий в Україні уж діє 25 років, ясно проуказує позицію української держави оглядом єдного європейського народу. Є то ціль остаточно асимілувати русинське населення у Закарпатській області. І хоч цей план має за ціль у першім шорі неузнаття русинської національності, треба розуміти, що остряму напрямено і так аби нивочити русинську бесіду, доказати менш вартость і невалошність народного язика русинів, так русин. Література русинів у тім контексті стає архіважним ділом національної екзистенції. В одній з передач ми говорили за роль русинської літератури у екзистенції цілого народу. Доки екзистують поети, писателі, а вони, русинські поети і писателі, соль і совість русинського народу. Доти екзистує русинська література, доки екзистує в русинському язику русинська література, екзистує народ. Фактично 25 років українська держава бореться не знати нащо з українським язиком, з русинським язиком, з русинською літературою, а на кінцеві з русинським народом. Я много раз звідав українських чиновників, українські офіціальні органи, подчас деяких стріч, офіціальних, полуофіціальних, неофіціальних. Це ви можете мені низько підтвердити. А що із тим планом заходів щодо асиміляції карпатських русинів? Або, як пише план, щодо вирішення проблеми карпатських русинів? Це тот план ще є в Україні. Хотів би з тим вопросом обернутися до президента української держави. Чистований пане президенте, це направду в Україні іще є тот план асиміляції карпатських русинів? Це іще продовжується боротьба, щоб вирішити долю русинів в Україні? Кіть продовжується. Ну що, будемо і надалі боротися. А кіть уж не продовжується, так може дайте нам знак, що українська держава визнає русинський язик. Бо є низька, веце як 50 поетів, писателів, котрі в тому язикові пишуть. А кіть ви визнаєте русинську літературу і пристанете на те, що екзистує русинська література, на безумно у вас обстане лим єден шанс вповісти, що ці писателі – часть русинської нації. Це так.